Вітаю вас! Ви дивитесь проект «Телемедицина» на 12-му каналі. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Сьогодні розпочнемо тему нашого зору з офтальмологами. Адже поспілкуємося про короткозорість, яка вже зовсім скоро може стати світовою пандемією. І кожен громадянин і України, і світу матиме цю проблему. А детальніше мені про це розкажуть офтальмологи Оксана Поліщук та Максим Шеховцев. Вітаю вас у нашій студії. Радий вас бачити. Доброго дня. Дуже дякуємо, що запросили. І сподіваємось на цікаву бесіду. Я впевнений, що людям буде цікаво, тому що особливо в дітей постійно це спостерігається. І мені батьки постійно в дитинстві казали, вилізь з того комп'ютера, бо то буде біда. Я думаю, що ми зможемо розвіяти якісь і міфи, і пояснити, звідки це в принципі. Тому що мені здається, що багато процесів все ж таки закладено на генетичному рівні, але, звісно, можу помилятися. Спеціалісти, які зараз знаходяться поруч зі мною в студії, переїхали фактично до Луцька з іншої частини України в зв'язку із військовим часом. Розкажіть про цей переїзд, чому саме ось в Луцьку вирішили відкрити одне із відділень своєї клініки? Луцьк – це цікаве місто, дійсно цікаво. І почалось все з того, що ще до війни ми розглядали це місто як варіант створення нашої філії. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, ось як ви сказали, оптометрія клінік. Чому ми оптометрія клінік? Оптометрія – це такий пласт офтальмології, який не дуже розвинений. І ми почали створювати філії. І до війни ми розглядали таку можливість, нам було цікаво, ми зустріли багато людей, які підтримували бізнес-проекти. І в Луцьку нам дуже сподобалася атмосфера, яка давала можливість фірмам, бізнесу розвиватися. І, на жаль, коли почалася війна, встало таке дуже важливе питання для всіх, а що робити далі? Дуже багато лікарів виїхало, дуже багато пацієнтів виїхало. І десь декілька тижнів ми не розуміли, що нас чекає далі. І ніхто не розумів, що буде в Києві. Ну, на жаль, з війною ми всі постраждали. Тому люди, яких ми зустріли в Луцьку, вони сказали, а чим вам ось не подобається Луцьк? Ну, ми відповіли, нічим, всім подобається, тобто питань нема. І коли ми зробили оцінку, наскільки сприятлива атмосфера для створення клініки, для створення бізнесу, для створення проєктів для допомоги, соціальних проєктів і так далі, то, ну, Луцьк зайняв майже перше місце, я вам хочу сказати. Якщо коротко, то ви планували, але війна вас підштовхнула відкрити так ще одне відділення. Так. Я розпочну вже безпосередньо про короткозорість або ж міопія, якщо це правильно назвати термінами професійними, напевно, вашими. Пані Оксано, взагалі, чи можете ви пояснити, що це за процес і як тоді людина бачить? Так, міопія – це такий стан в нашій системі ока, який характеризується порушенням рефракції. Є таке поняття – порушення рефракції. Так, це по-простому, в народі кажучи, є короткозорість, більш зрозуміліше. Люди мають дещо гірший або поганий зір на далеку відстані, нормально почувають себе в зоровій роботі на близькій відстані. Далеко не всі люди об'єктивно відчувають цей свій брак зору на далеку відстань, доки не пройдуть обстеження, і далеко не всі знають про свій діагноз. Що означає порушення рефракції? Наше зображення не попадає ідеально на сітківку, і ми потребуємо корекції, відповідної корекції для того, щоб воно попало на сітківку, і ми нормально і комфортно працювали своїми очима. Порушення рефракції буває декількох видів. Це є міопія, гіперметропія, астигматизм. Міопія, якщо ми фіксуємо таке явище, ми пояснюємо пацієнтам, що воно може бути як генетично запрограмовано, так і формуватися у зв'язку з певними умовами життя, навчання, праці. От зараз детальніше про це поговоримо, але мене зацікавило те, що не всі люди це відчувають. Я, наприклад, потребував
обстеження в лікаря протягом свого підліткового, наприклад, віку. І я прийшов один раз, мені сказали, що ніби окуляри не треба, а потім і вирішив, що я без окулярів буду. Я скажу ще раз перевірюсь. І все ж таки в мене виявили міопію. І мені було дискомфортно. А як от ви кажете, що людина може цього не відчувати? Бо коли, наприклад, сідаєш за кермо, то точно без окулярів або без контактних лінз не так комфортно, як з ними. Тут питання в наступному. Що коли ми перевіряємо зір, ми можемо перевірити зір кожним окремим оком, а можемо двома очима. І короткозорість, як дійсно сказала моя колега, вона не виникає просто так. Тобто є якісь фактори, і під дією цих факторів око починає потрошечку рости. Тобто короткозорість, якщо сказати простими словами теж, це рост ока, воно збільшується. І не зразу ось так, раз – і пригнула, стрибнула кудись. А спочатку ми починаємо чуть-чуть, трошечки погано бачити. До нас іноді приходять пацієнти, які бачать 10 строчок. Це нормальний зір, який ми вважаємо нормальним. Но коли ми починаємо більш детально досліджувати цей зір, виявляється, що спочатку у цієї людини зір був 15 строчок по нашій класичній таблиці. Тобто вже ось ці 5 строчок ми втратили. І коли людина бачить 10-15 строчок, дуже рідко хтось відмічає якусь різницю. І коли людині потрібні окуляри мінус 0,5, наприклад, людина не розуміє, на що їй то треба. І за кермом добре, і добре інші варіанти. Але все ж таки, коли йде прогресування, тобто око стає більшим, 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 тоді ця людина вже приходить і каже нам, а мені стало погано бачити. І тоді стає питання, а де ж ви були раніше? Ми ж раніше могли схопити вас, зупинити цей процес, і зараз би у вас не було там мінус 5. А ось ви кажете, мінус 0,5, це не є так багато, тобто ви кажете, що людина може добре бачити і здалека, і зблизька. Чи в даному випадку обов'язкова корекція зору за допомогою лінз чи окулярів? Якщо ми фіксуємо порушення рефракції, яке би то воно не було, ну, сьогодні ми говоримо конкретно про міопію, людина потребує. Якщо буде зафіксована корекція, людина потребує корекції обов'язково. В дитячому віці це принципово, тому що нам важливо вплинути на те, щоб не прогресувала міопія, дати правильну корекцію і з правильною частотою їх оглядати. В дорослому віці люди будуть відчувати, якщо будуть недостатньо коригувати свої оці аномалії рефракції, зрову втому, трошечки напруження м'язевої системи ока, будуть астенопічні скарги і не буде до кінця розуміти, в чому насправді справа, неврологічні якісь прояви чи офтальмологічні. Ось, це буде завдавати дискомфорту то при роботі. Так. Я, напевно, підійшов потроху до того питання, де воно все ж таки береться, тому що ви вже самі сказали, що це може бути як вроджено, так і набуто. Поясніть. Це дійсно так. Є багато серйозних досліджень, які показують, що якщо у батьків є короткозорість, то ризик виникнення короткозорості дуже-дуже великий у дитини. Але коли нас всіх вчать ще в школі, нам кажуть, що є фенотип, є генотип. Що таке фенотип? Це те, що нам передали батьки, наші гени. Фенотип – це те, як вони проявляються. І якщо, наприклад, у батьків є ген, який відповідає за той рост ока, наприклад, і у дитини з'являється ще додатково планшет, гаджет, то тут, вуаля, ми починаємо ці гени вже проявляти. Це перший момент. Другий варіант – це коли дійсно є певні фактори зовнішнього середовища, які можуть дуже негативно впливати на нашу дитину і на її зір. Тому дійсно існує три теорії виникнення короткозорості. Це генетична, це міопія, яку ми набуваємо, і це змішана теорія, яка каже, що завжди має бути певний генетичний фактор і має бути зовнішній вплив. Якщо про генетичне, то зрозуміло, тобто ми в спадок отримали міопію від батьків, про набуту, от чи це як відбувається взагалі, поясніть, чи це справді від гаджета, від планшета, чи то раніше було в людей від газет, які теж читали достатньо близько і навіть не завжди при хорошому освітленні? Тут я з вами погоджуюсь.
Є дуже цікаве дослідження, коли його прочитав, я потім ще тричі його перечитав. Ми завжди зараз кажемо, що гаджети – це зло. Але дослідження показало, що якщо людина або особливо дитина, чому особливо дитина? Тому що тканини ока у дитини формуються. Формуються, там є декілька періодів, до 2 років, до 6, до 12. І саме це можна назвати критичними періодами. І раніше, пам'ятаєте, казали, якщо ти очкарик, значить ти там заучка, щось таке. Ну, з книжками. Так, тому що сидів з книжками. Зараз, коли гаджети стали частиною життя, це і відпочинок, це наша інформація і так далі, то вплив ось цієї напруги зблизька, він стає більш значимим для нас. І ось цей фактор перенагрузки, і особливо в некоректних умовах, ось це може дати дуже сильний толчок для подальшого росту ока. Чи правильно я розумію, що око ніби звикає постійно дивитися зблизька, і через це його форма змінюється? Ми зараз говоримо, напевно, те, що ви маєте на увазі, якщо тривало працювати на близькій відстані, ми почуваємо певний дискомфорт при переведенні погляду на далеку відстань. Ось, тому в цьому бере участь не лише те, що у нас може бути якесь порушення рефракції, про яке ми знаємо або про яке ми не знаємо, а й сприяють умови нашої роботи. І є таке поняття дотримання режиму, зорового режиму, щоб і себе комфортніше почувати і для того, щоб не прогресували нас міопія. Ось, якщо ви працюєте дуже багато на близі, чи це є гаджети, чи будь-які інакші предмети, зорова робота мається на увазі, в умовах штучного освітлення, не на подвір'ї перебувати, так, це ті фактори, які сприяють прогресуванню міопії. На сьогоднішній день, що є таке дуже актуальне, коли була наша розпочалась тільки з 19-го року пандемія коронавірусу, практично всі перейшли на дистанційне навчання і дистанційну роботу, багато хто перейшов. Це вплинуло дуже сильно на наші очі і наших пацієнтів, яких стало в рази більше, яких ми почали фіксувати, і фіксувати у дитячому віці, як змінювалися їхні показники, з якою частотою прогресувала міопія. Ось, Як тоді можете охарактеризувати, в принципі, загальну картину? Бо з дітьми я зрозумів, що їх ніби кількість з міопією збільшилась, а як буде щодо дорослого населення? Чи це так само впливає? Чи це ось лише в ці вікові категорії, так як ви говорили, там до 6, до 12, коли от може ці зміни більш гостро почуватися? Скажімо так, що є дійсно певні вікові нюанси, але зазвичай короткозорість буде прогресувати десь до 17-18 років. Після цього, як ми вже казали, що короткозорість – це око, яке росте. Тканини ока максимально щільними, вони стають якраз у віці 17-18 років. Після цього періоду теж може прогресувати короткозорість. Тому тут треба зрозуміти, чому. Це може бути, перше, зазвичай це дуже серйозна генетика. Це відбувається у людей, коли ми кажемо про таку рефракцію, або можна замінити слово окуляри, да? Мінус 10, мінус 12, в них може іти прогресування ще й в 26 і в 30 років. Крім того, це м'язеві нюанси. Чому багато ситуацій виникає, коли людина постійно ходить до офтальмолога, а рішення не знаходиться. Тому що, на жаль, як я казав, оптометрія не дуже розвита в нашій країні, а ось всі оптометристи за кордоном, там, в Британії, в США, вони знають, що крім того, що ти виявив короткозорість, ти маєш перевірити всю м'язеву систему, щоб зрозуміти, на що вплинути. І зазвичай пацієнти, які приходять до нас, якщо в 26, там, в 23 роки продовжує прогресувати короткозорість, то 90% цих пацієнтів мають дуже серйозні нюанси з м'язевою системою. Якщо вчасно виявити саме ось цей нюанс порушення м'язів ока, то ми можемо правильно впливати на це прогресування у дорослих людей.
Але вже безпосередньо про стримування міопії або ж її корекцію розпочну з дитячого віку. Якщо виявили щось подібне ось до 6 років або близько 6, якраз діти йдуть в школу, потрібно проходити медогляд, і мені здається, якраз в цей період здебільшого дітям і виписують, так би мовити, окуляри. Як тут бути в цьому віці? Чи можна зупинити процес? Дозвольте, я спочатку вставлю таку ремарку. Розумієте, зазвичай, коли дитина народжується, вона народжується з малим оком. І ми називаємо це далекозорість. Якраз ближче до 6 років око стає, яким має бути, і потім виникає короткозорість. Якщо короткозорість виникла до 6 років, це можна сказати одним словом – катастрофа. Тому що найшвидше прогресування короткозорості, воно починається з малих років, з 2, з 4. І тоді це може доходити до таких мінусів, що люди у майбутньому можуть навіть отримувати інвалідність. Як бути в цьому випадку? Ну, от як діяти з дитиною, якщо в неї в віці близько 6 років виявили міопію або ж короткозорість? Ну, по-перше, всі дітки мають оглядатися з народження. Ну, є певна специфіка, як вони оглядаються, так би мовити, з нуля. Ясна річ, не всім можливо перевірити гостроту зору, але стан ока, стан розвитку ока і на що можна очікувати в подальшому. Багато, як ви вже самі сказали, фіксується в нас саме тоді, коли пацієнти вперше приходять, наші маленькі пацієнти, на медогляди перед школою, бо до того дехто не відвідує взагалі офтальмолога, або були раз і в кращому випадку. Ось, і фіксують перший раз, і дізнаються, який в них є зір. Ось, якщо ми фіксуємо міопію, нам важливо визначити дуже принципово, яка рефракція, таке поняття, щоб дати правильну корекцію, ми пропонуємо варіанти корекції. Дуже важливо дати повну корекцію. Тобто, якщо пацієнт потребує для максимально коригованої гостроти зору -5, -0,75, яка би то не була діоптрія, нам необхідно її давати і ні в якому разі не слабшу. Тобто вивести внутрь, так би мовити, от, якщо по-простому, так? Так, нема такого поняття, що окові буде затяжко, або око повинно адаптуватись, або око повинно привикати. Єдине, що буде формуватись, це прогресування, яке буде в подальшому розвиватись. Я вже, може, забігаю наперед про корекцію, але одразу перепитаю, поки ви про це сказали. Тому що я не від одного зі своїх знайомих чув, що якщо офтальмолог виписав окуляри -1, припустимо, то він купить собі -0,75 або взагалі половинку лише від того, що виписав, бо це неправильно, і це вони спеціально виписують, щоб потім знову виписувати сильніші. Як ви поясните ось такий підхід, і де він взагалі взявся? Тому що доказова медицина, справді, наскільки я знаю, говорить про те, що потрібно наш зір коригувати до нуля, аби ми чітко бачили і зблизька, і вдаль, так якби це мало би бути природно. Всі офтальмологи, які працюють в лікувальних закладах, знають, що рецепт, який ми виписуємо на сьогоднішній день, дійсний місяць. І ми про це наголошуємо пацієнтам. Якщо в них на руках є такі рецепти, вони прийдуть до майстра в оптику його робити, він не має права поставити їм туди інакшу діоптрію. Якщо вони підуть на ринок, де є нібито оптика така виїзна, і людина собі скаже, в мене є рецепт, але самовільно купить інакшу діоптрію, або, не дай Боже, готові окуляри, так, на жаль, таке є доступно. Ось. Ну, це більш уже поширено не для діток, а для такої категорії пацієнтів, які на читання. Дозвольте пояснити, так. Це не міф. Це, на жаль, реалії сьогодення. Зараз стало краще по відношенню 10 років тому і зараз. Звідки це виникло? Ну, по-перше, коли ви сказали слово «доказова медицина», я не знаю, я просто щось так тепло стало на душі. Тому що, дійсно, є поняття доказової медицини. А є, на жаль, поняття, яке треба було ще скинути багато років тому. І це поняття звучить як радянська медицина. Uh-huh. І коли ми відкриваємо сьогоднішні підручники по оптометрії, ось навіть ви можете загуглити, то всі вони будуть до 90-го року. І якщо ви шукаєте десь купити українською мовою підручник по оптометрії, в кращому випадку ви не знайдете один. Uh-huh. Наступний момент – це специфіка навчання.
Нам на інтернатурі виділяли всього одну годину на поняття рефракція, короткозорість, лікування короткозорості. Звідки можуть прийти знання, якщо їх ніхто не давав? Ти або маєш сам копати, або ти маєш зміритися і давати якісь неправильні рецепти. А тепер все ж таки я хочу повністю відповісти на ваше питання. Коли ми коригуємо далекозорість, вона коригується по принципу, що при далекозорості в нас має працювати м'яз. Фокусовочно. Але це не стосується короткозорості. Бо коли ми даємо при короткозорості неповну корекцію, м'яз не працює. Але якщо нема знань в сфері оптометрії, оптометрії ж не було в нас нікого. Це зараз ми починаємо казати, що є така наука, є така спеціалізація. І зараз ми маємо розрізнити, що при далекозорості дійсно має бути неповна корекція, щоб м'яз працював, а при короткозорості тільки повна корекція, щоб м'яз працював. Давайте продовжуємо далі, вже по віку трошки будемо підніматись по віку. Ми за 6 років зрозуміли, якщо є якась певна міопія або короткозорість, обов'язково потрібно проводити корекцію і ретельно стежити за зором дитини. Як бути з віком від 6 до 12 років, коли ви вже казали, око краще стає сформованим в порівнянні з малим віком? Розумієте, вік 6+, це більша концентрація таких дітей, це раніше називалася шкільна короткозорість. І тут виникає важливий нюанс, що дійсно, я повністю погоджуюся з Оксаною Петрівною, що повинна бути повна корекція, але, розумієте, що таке окуляри? Хтось називає костилі, хтось називає, що це погано, хтось називає, що це добре. А я скажу так, окуляри – це ніяк. Чому? Що дають окуляри? Вони дають зір. Вони скомпенсували довжину? І все. Вони не погіршують і не покращують короткозорість. Вони скоригували її на певний час. Потім відбулось прогресування, і що відбувається далі, ми даємо сильніше. Окуляри не винні. Ось без окулярів, як казала Оксана Петрівна, неповна корекція. Вона навпаки приведе до прогресування. Саме тому у всьому світі є доказова медицина, яка нам каже, що є таке поняття, як дефокусні контактні лінзи. І розумієте, в мене був такий випадок, коли я вперше попав на міжнародну конференцію, я бігав і всіх питав, як ви тормозите короткозорість. І всі казали, саме ось такими лінзами. Ну і там різні фірми, різні там підходи і так далі. І це саме для дітей, наскільки я розумію, призначено. Особливо. Поясніть, як це працює. Ніяких нанотехнологій. Ніяких нанотехнологій. Як відбувається? Ну, окуляри зрозуміло, вдягнув на очі. Контактні лінзи, ну теж люди здебільшого, напевно, чули. Вдягаєш м'які контактні лінзи на, так само на очі і, відповідно, бачиш добре. Але це, я так розумію, якийсь інший вид, який допомагає зупинити міопію. Розумієте? Ось ми все кажемо, око росте. А значить, так, простими словами. Тобто я зараз не претендую на те, щоб казати там академічно. Коли око росте, ми можемо його розділити на дві частини. На зорову частину, якою ми бачимо, і на зони росту. Коли ви вдягаєте окуляри, вдягаєте звичайні контактні лінзи, ви впливаєте на зорову частину, на центр, і ви бачите. Тобто так само корекція, як і за допомогою окулярів. Так. Тобто рівнозначно. Так. Але що таке дефокусна лінза? Вона може бути нічною, вона може бути денною. Вона має додаткову зону, яка впливає на зони росту ока. І за рахунок цього ми не лише даємо дитині зір, а найважливіше, ми не даємо зонам росту рости далі. Так, в цих лінзах теж може бути прорисування, але це буде в 6-8 разів повільніше, ніж в окулярах.
І це саме ось у віці 6+, можна вже їх почати на ніч, припустимо, використовувати. Ну, є певні вікові обмеження і обмеження по параметрах, які має рефракційні на момент обстеження зафіксовані пацієнти. 10-12 пацієнт. Років – це вже цілком дитині Свободно. Можна запропонувати. В нас наймолодший пацієнт, який користується, це 5 років. Угу. Хоча, якщо казати про м'які денні лінзи такого плану, ми можемо навіть в один рік поставити таку лінзу, якщо у дитини виявили. А як довго їх потрібно носити? Або ну, як довго конкретно вдягати? Ці лінзи, за які ми ведемо мову, індивідуальні, вони індивідуальні, є різні категорії і різні терміни носіння. То є одного року лінзи, які носяться, то є лінзи на 3 місяці. І ми слідкуємо за пацієнтом, необхідно вчасно робити огляди для наступних замовлень, знімати відповідні параметри, доглядати правильно за лінзами. І пацієнтами цього вчимо, він вдома проводить такі речі, додаткові гігієнічні засоби догляду в нас проводять на місці і вчасно замінювати. Ну, але нічні, то значить на ніч вдягаєш, і вранці потрібно зняти і собі далі протягом дня нормально бачити. Без окулярів, без контактних лінз, нічого не використовуючи. Тобто вже в день буде зір хороший і повноцінний. Максимально так, коригований, нульовий. Який може досягнути конкретний цей. Є декілька нюансів. Нюанс перший – це наявність астигматизму, це наскільки високий мінус у людини, яка рогівка. Головне, що дійсно Оксана Петрівна права, що вони різного терміну, але сама терапія – вона має тривати до 17-18 років. Ага. Тобто до того періоду, коли тканини ока не стануть чільними. Хоча й дорослі в нас користуються. Ефект лазерної корекції без лазерної корекції. Так, в дорослому віці це виключно коригувальний ефект. Але ну, це не протипоказ дорослому віці носити. До того моменту, поки не вирос, організм такий має ще лікувальний момент. Але це не означає, що міопія не буде взагалі прогресувати. Тяжко запропонувати батькам довести, що треба повна корекція. Тому що це логічно, навіть якщо взяти окуляри, м'які контактні лінзи, нічні контактні лінзи, індивідуальні, все одно буде більше ти мінус, десь більше, десь менше. Ну, ось ми з вами вже дійшли до дорослої людини, до 18 років або вже старшими. Як тут бути? От про корекцію безпосередньо. Я вже починав, звісно, говорити, що її потрібно проводити в нуль. Але що краще обрати вже для дорослої людини? Якщо для дитини зрозуміло, от є можливість скоригувати на ніч, щоб в день дитина почувалася вільно, комфортно, без денних лінз, без окулярів. А для дорослої як бути? Дуже багато на сьогоднішній день існує засобів корекції, слава Богу, ми можемо собі обрати, що нам більше сподобається. Поки росте дитина, ми не маємо мати регулярні огляди, тому що ми фіксуємо, коли мінус росте. Коли вже це є доросла людина, міопія не прогресує, в неї стабільні параметри, скажімо так, вона обирає любий зручний для неї спосіб корекції, враховуючи її стан очей, чи немає ніяких алергічних проявів, її роботу, бо є ще специфіка роботи, її бажання. Ось, може користуватись лінзами, може користуватись окулярами, нічними лінзами, або вдаватись до хірургічних методів. Ніщо із цих засобів не лікує міопію. Це все коригуючі засоби. Міопія не лікується, міопія коригується. Окуляри, лінзи, зір не знижують і не підвищують. Вони його коригують на момент носіння, на момент користування. І ось такий приклад. В мене є декілька знайомих вашої професії. І вони люблять контактні лінзи. Чому? Тому що коли вдягаються окуляри, дуже часто від софітів бувають певні бліки. Для цього в окулярах, наприклад, є безблікові лінзи. Але все ж таки не варіант. З іншого боку, наприклад, контактна лінза, дійсно, вона дозволяє дуже чітко бачити, але від тих же софітів, і коли ми дуже серйозно так дивимося один на одного, контактні лінзи можна пересихати. Тому в мене є знайомі, які обрали нічні лінзи. Є знайомі, які обрали лазерну корекцію. У мене інше питання. Давайте. Не те, що обрали ваші знайомі, а чому ви обрали окуляри? О! Це улюблене питання. Дивіться. Насправді, так як я працюю в цій сфері, я можу собі дозволити різні варіанти. В мене були пропозиції від моїх колег. Кажуть, давай ми тебе зробимо лазерну корекцію. Я кажу, цікавий варіант. Але що таке лазерна корекція? Розумієте, лазерна корекція – це коли ми трошечки забираємо частинку рогівки. А значить, найважливіше питання
скільки нам треба забрати, щоб залишилось для нормального функціонування. І коли ми робимо дослідження, виявляється, що, на жаль, лазерна корекція не для мене. Тому залишаються інші варіанти. Контактні лінзи, нічні і окуляри. Мені подобаються контактні лінзи. Це дійсно класно. Я іноді користуюсь щоденками. Чому це дуже класно? Тому що, наприклад, якщо я йду кудись, де окуляри будуть заважати, ну, наприклад, там заняття спортом, або просто хочу на якийсь концерт сходити, я все ж таки візьму контактні лінзи, а щоденні контактні лінзи, ти їх вдягнув, і після цього ти їх можеш викинути. Тому там в сумочці, в рюкзачці в мене є. Тобто догляд, про який говорила пані Оксана, вже не потрібен для них. Якщо це одна день. От за нічними треба. Я пробував на собі нічні. Слухайте, я вперше відчув, що все ж таки якесь диво в світі існує. Тому що я пробув в них вперше, коли пробував, годину. І коли я зняв їх, я не міг повірити, що я так бачу. Тому що на мені нічого не було. Ні окулярів, ні лінз. Я просто бачив. Але, розумієте, ми працюємо в декількох містах. Щоб нічна лінза мала свій ефект, я маю її носити в певному режимі. І, як виявилось, в потягу використовувати лінзи, а тим паче нічні, ну це не зовсім гігієнічно. І це певний ризик для поверхні ока. Тому, з одного боку, на жаль, що зараз я не можу постійно використовувати нічні лінзи. З другого боку, розумієте, окуляри – це вже став певний мій стиль. І коли люди мене бачать в контактних лінзах, вони питають, це хто? Як це може бути? Я зрозумів. Ну і от вже ми фактично до завершення підходимо про міопію, в принципі. І найважливіше питання, чи можна її зупинити вже в дорослому віці? Скоригувати ви мені пояснили. А от як бути із зупинкою розвитку? Вона зупиниться рости людина, ми ж не ростемо. Mm-hmm. Безкінечно міопія зупиниться. Є такі поняття, на жаль, як злоякісна міопія, які певні зміни в структурах ока, не тільки тих, що видимі нам, а й трошки далі. Зміни на сітківці. Це все потребує більш такого специфічного спостереження і лікування. І ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб дати людині той зір, який вона потребує, і щоб не формувалось, на жаль, інвалідизація. В майбутньому ще таке може бути. Я хочу ще додати. Перефразую одну поговорку. Як кажуть, бережи зір з молоду, да? Між нами. Чому взагалі важливо почати працювати зі своїм зором з дитинства? Розумієте, коли око виросло, обмін речовин в ньому дуже серйозно змінюється. І було показано багатьма дослідженнями в Британії, в Австралії, що якщо у людини мінус один, то ризик розвинення катаракти зростає приблизно в два рази, ніж у людини, у якій мінуса цього немає. А якщо у людини мінус вісім, то це може бути в 10 разів. Це може бути розвиток глаукоми, це може бути тотальна сліпота, відчарування сітківки. Тому, якщо ми кажемо про лікування і стримування короткозорості, цим треба почати займатися зразу, якщо ми це виявили. Мінус 0,5 – значить мінус 0,5, мінус 1 – значить мінус 1. Тому що, якщо цим починати займатися в дорослому віці, ну, на жаль. Бачите, ми як працюємо з дітками, ми очікуємо, що мінус буде рости. Це логічно. В дорослому віці він не повинен рости. Якщо є якісь порушення, ми маємо з'ясувати, чому. Але все ж, ми з вами навіть поза ефіром говорили про те, що це може стати світовою пандемією. Тобто кожен громадянин може мати якусь міопію, чи невелику, чи навпаки велику. Є такі очікувані статистичні дані. Чому ти, я так розумію, ВООЗ очікує, що це може трапитися в найближчі роки? Про Україну, Які умови в нас на сьогоднішній день, на жаль, війна? Це дуже сильний стресовий фактор. Стресовий. Це теж впливає? Це дуже сильно. Ви собі навіть не уявляєте. Тому що будь-яка сполучена тканина, а це є тканина ока, вона гормонзалежна. І коли у дітей йде дуже сильний стрес і обмін речовин у цьому організмі змінюється, це не дуже добре, скажімо так. Це перехід на дистанційне навчання.
Тому тут дуже серйозні моменти. А що стосується пандемії, дивіться, в нас є фантастичний приклад. Це Корея. Ну, це яка добра. Південна. Так. Ось. 99%. 99% з 19-річних людей мають короткозорість різного ступеня. Ще класний приклад, теж з Кореї. В них нічні лінзи дарять на день народження дитині. Чому ми бачимо багато фотографій, але мало людей з окулярами в Кореї? Тому що до цього, до повноліття, вони використовують нічні лінзи, як тільки повноліття, лазерна корекція. Все. Тобто це такий замкнутий цикл, який дозволяє їм не використовувати окуляри і мати добрий зір. І вже останній геть. Як часто потрібно відвідувати офтальмолога, аби добре бачити при цьому, ну і, звісно, спостерігати за усім розвитком або, навпаки, зупиненням тієї ж таки міопії або ж короткозорості по-народному? Якщо у вас все ідеально добре, один раз на рік мінімум. А все решта – індивідуальні рекомендації. В нас певною частотою відвідують. Якщо вже в людини є міопія, то чи потрібно частіше приходити? Якщо дітки, то звичайно. Ми ж частіше з ними спостерігаємо. Якщо раз пацієнти... на півроку, щоб розуміти, немає якихось м'язових сувів, щоб вчасно схопити ці нюанси. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні. Я бажаю вам успіхів у роботі і сподіваюся, що ще побачимося, тому що міопія – це не єдина тема, яку ми можемо з вами обговорити. Ми можемо ще раз зустрітися. Я пропоную, якщо у наших глядачів виникнуть питання, і цих питань буде достатньо багато, нам є що розповісти. І це буде цікаво, я думаю, не лише вам, а всім нашим глядачам. Дякую вам ще раз. Я вдячний і глядачам, які залишалися з нами. Нагадаю, що в мене в ефірі телемедицини були офтальмологи Оксана Поліщук та Максим Шеховцов із клініки Оптометрі Клінік. Обов'язково залишайте свої коментарі у наших соціальних мережах, якщо у вас залишилися запитання, і ми спробуємо обов'язково на них відповісти вже у наступних наших програмах. І, звісно, до зустрічі і бережіть себе.